Кожен з нас хоча б раз у житті потребував консультації або допомоги юриста, чи не так? У місті чи навіть в районі більш-менш ситуація зрозуміла. Існує ринок юридичних послуг. Будь то приватні юристи, чи послуги фахівців юриспруденції у центрах та бюро безоплатної правової допомоги. Але сільське населення і досі залишається ізольованим від правової системи. Низький рівень правової грамотності, безгрошів'я, відсутність можливості вчасно отримати юридичну консультацію іноді заводять селянина у глухий кут, і він залишається сам на сам зі своєю проблемою. Чи є вихід? І хто прийде на допомогу жителям села? Дивіться далі. Часто для вирішення побутових проблем не треба йти до суду, звертатись до прокуратури чи нескінченно писати або оббивати пороги усіх інстанцій. Варто лише знати, як правильно і в який орган в тій чи іншій ситуації потрібно звернутись. Саме для цього на допомогу сільському населенню мають прийти громадські радники, чи як їх ще називають – параюристи. Параюрист – це дуже активна людина, яка має бажання, яка хоче допомагати іншій людині. Це може бути допомога як окремо кожній людині, так і територіальній громаді в цілому. Тобто це людина, яка знає, які проблеми є в територіальній громаді. Вона готова витрачати свій час для того, щоб відшукати рішення для вирішення цієї проблеми і змінювати взагалі життя територіальної громади на краще. Заступник міністра юстиції України Олена Сукманова зазначає, підготовка параюристів – це національний просвітницький проєкт. Функція параюристів – це первинне поширення інформації і первинне консультування і допомога людям. Ми, звичайно, розуміємо, що параюристи – це не досвідчені адвокати, досвідчені прокурори. Тому управління юстиції на місцях і Міністерство юстиції взяло на себе таку функцію чутливого керівництва цими молодими людьми, а ми бачимо дуже багато талановитих студентів, талановитої молоді, які приходять і вони дійсно хочуть на практиці застосувати всі ті знання, які вони отримують студентами в інститутах, в університетах і так далі. Студентки Валентина і Анастасія – майбутні юристи. Попри свій юний вік, декілька років займаються громадською діяльністю. Нещодавно подали заявки на конкурс для громадських радників. Для нас, як для майбутніх спеціалістів, великий плюс. І з людьми спілкуємося, і ми можемо подивитися, як вирішуються на практиці якісь справи. Юристи – це люди-професіонали, які знають більше, ніж звичайні громадяни. Для юриста є обов'язковим допомагати людям для того, щоб вирішувати якісь там питання, які будуть задавати. Тому що, я вважаю, параюристи будуть востребовані. Але ж треба розмежовувати такі поняття, як параюрист і юрист. Параюрист – це особа, яка надає допомогу безкоштовно на громадських засадах. Дівчата розповідають, іноді вже надають юридичні консультації, але поки що тільки своїм рідним. Те, що я займаюся громадською діяльністю, це буде великим плюсом до того, що я ще навчаюся. Просто коли тобі дають об'єм інформації, це тільки така теорія, а коли тебе є практика, це набагато краще. У Миколаївській області на конкурс вже подали заявки понад 30 осіб, зазначає Наталя Гнатуша. Конкурсний відбір не передбачає вікових обмежень. Одна з умов – навчись сам і допоможи іншому. Нас приємно здивувало те, що активні громадяни у нас також виявили бажання пройти таке навчання в сільській місцевості. Тобто це Березнегуватський район, Снігурівський, це Баштанський, Новобузький, Казанківський. Звісно, найактивнішими були це студентська молодь, долучалися до цього пенсіонери, це громадські діячі, це працівники друкованих засобів масової інформації, це працівники бібліотечної системи і навіть приватні підприємці. Кореспондент Казанківської районної газети Марина Кудінова також подала заявку на участь у конкурсі. Розповідає, має бажання і потенціал допомагати людям не лише як журналіст. Хоче підвищити свій рівень правової грамотності та допомагати односельчанам відстоювати їх права.
Государство все-таки, оно хоть и считается правовым, но это чисто номинально. Вот. Мне бы хотелось, чтобы закон действительно действовал, чтобы у людей была правовая грамотность, отстаивать их интересы. Сидя в том, что ко мне неоднократно обращаются люди, которые действительно нуждаются в правовой защите, но поскольку они не знают, куда им идти, они первое, что идут к журналистам. Вот. Я думаю, что я смогла бы на своем месте совмещать эти две должности, скажем так. А в Казанці проблем у селян достатньо. Під час зустрічі з миколаївськими юристами та спеціалістами другого місцевого центру безоплатної правової допомоги власники земельних паїв скаржаться на свавілля орендарів. Мовляв, захистити себе від рейдерства самотужки не в силах. Особливо потребують юридичної обізнаності та підтримки у складанні договорів оренди землі. А за 15 кілометрів по бездоріжжю до юриста в райцентр не наїздишся. Без нашого відома були підписали договори на 10 років, зареєстрували геть з незнайомою для нас фірмою, ніхто нам це не сказав. Ми узнали від посторонніх людей. У нас таких 380 договорів заключили. Да. Нас 40 чоловік судиться. Ми через суд добиваємося, щоб розірвали договір оренди з цією фірмою. Юридична допомога, звичайно, потрібна, тому що в селі люди не можуть всі добратися до фахової юридичної допомоги. І тому якби в село приїжджали якісь фахівці і надавали цю допомогу і по різних питаннях. Це і спадщина, це і інші правові якісь дії, і по землі, які зараз виникають багато у нас питань по земельних цих ділянках. То я думаю, що люди були б задоволені і вдячні за таку допомогу. І такі проблеми не лише у жителів Казанківщини. Наприклад, в Радіївський район. Ті самі питання – земля, орендарі, суперечки, судові справи. Люди скаржаться, не можуть дозволити собі послуги приватного юриста, на відміну від орендаря. Отже, не до кінця знають свої права. На рівні області ми взагалі люди не можуть нікуди не поїхати, не проконсультуватися. На рівні району це абсолютний ноль, навіть якщо, чесно кажучи, то навіть мінус. Не можна звернутися ні в прокуратуру, ні до юридичних працівників, які знаходяться в так званому білому домі, тому що, в принципі, це на рівні консультації і на тому все закінчується. Такої потрібної правової підтримки на потрібному рівні в районі абсолютно відсутня. Нам дуже треба, щоб нас хтось захистив. Щоб ми мали до кого звернутися. Так у нас тільки по кабінетах футболя з одного кабінету, в другий кабінет. Ну, нам ніхто конкретно нічого не дає, ніякої допомоги. Заступник міністра юстиції зазначає, українці, а особливо жителі сільської місцевості, на жаль, звертаються до юристів чи адвокатів лише тоді, коли сталася проблема, і її потрібно вирішувати. Люди не звикли звертатись до правників за порадою. Параюристи і центри правової допомоги – це, до речі, в Україні є унікальний шанс для людей отримати безкоштовну правову допомогу. І навіть не тоді, коли в них щось трапилось уже. Просто для того, щоб знати, що треба зробити для того, щоб не виникла конфліктна ситуація, що треба зробити для того, щоб захистити своє майно, яким чином зареєструвати. І знаєте, до речі, це ну, досить, як для юриста, да? Прості питання, щоб надати людині таку первинну консультацію. Тому я думаю, що параюристи, вони дуже потрібні для виконання цієї функції і особливо потрібні в селах. Якщо він буде отримувати запитання від своїх односельчан на електронну пошту, якісь листи, телефонне консультування, це, знаєте, це повсякденне життя і повсякденні питання, які можуть бути вирішені не шляхом звернення офіційного там до юстиції, а це просто розмова з таким параюристом, який вже має досвід такого консультування і дійсно може допомогти людині. Спеціалісти центрів безоплатної правової допомоги постійно аналізують перелік питань, з якими громадяни звертаються найчастіше. І відповідно координаційний центр з надання безоплатної правової допомоги разом з партнерами постійно розробляють інформаційні матеріали для населення. Наприклад, безоплатна передача земельної ділянки, порядок розлучення, встановлення елементів, поновлення на роботі, прийняття спадщини, тобто ті найактуальніші питання, з яких громадяни найчастіше звертаються. І відповідно, маючи на руках такий
інформаційний буклетик, да, громадяну не потрібно за консультацією звертатися. Тут покроково написано, куди треба звертатися, що треба зробити, який документ до якого органу подавати. Під час навчання, окрім запланованої програми, громадські радники разом з тренерами будуть розглядати найбільш типові питання, з якими стикаються жителі того чи іншого району. Навчання буде проходити в три етапи – з вересня по листопад місяць цього року. Навчання будуть проводити професійні тренери з різних питань. Питання, які пропонують організатори проходити на такому навчанні – це пошук допомоги, це встановлення зв'язків, це захист своїх прав, робота державних інститутів, це безпека, фінансова грамотність. Тобто всі ті питання, які можуть бути корисні для вирішення проблем в територіальній громаді. Експерти вважають, що формування мережі параюристів та їхня співпраця з професійними юристами та адвокатами – це шанс створити суттєво більше можливостей жителям сіл для доступу до правосуддя. Після проходження навчання на громадського радника кожен претендент отримає сертифікат про проходження навчання на громадського радника. Уся ця робота, вона на громадських засадах, тобто відпрацьовувати нічого не потрібно. Ми плануємо, що всі ці громадські радники, вони будуть в подальшому співпрацювати з місцевими центрами з надання безоплатної правової допомоги. Тобто ми будемо як координатори цих центрів, ну, свого роду, можна так сказати, оскільки в Україні на сьогоднішній день є місцеві центри з надання безоплатної правової допомоги і бюро правової допомоги, але створені вони в великих містах, в районних центрах. Отож, ми плануємо, що найбільше таких громадських радників буде у таких віддалених населених пунктах, да, від районних центрів і міст. Громадські радники зможуть представляти інтереси кожного селянина у нескладних справах – сімейного чи адміністративного права. Первинна, вторинна допомога – це досить таки умовний поділ. Все починається з консультації. Це може бути, по-перше, консультація, це може бути експертиза договору, це може бути допомога в складанні договору, це може бути допомога в складанні скарг. Ну, звичайно, якщо ми говоримо, що представництво людини в суді, то це наші адвокати безоплатної правової допомоги. Але знов-таки, навіть допомога адвокатові для того, щоб він підготувався до судового засідання, збір матеріалів, доказів, це також може бути функція параюриста. Навчання перших громадських радників всеукраїнського конкурсу розпочнеться вже зовсім скоро. Але якщо ви активна людина і у вас є бажання бути провайдером правової допомоги у своєму населеному пункті, ви можете звернутися до 2-го Миколаївського місцевого центру безоплатної вторинної правової допомоги і стати параюристом. Адже що освіченіші ми, то краще захищені. Читайте закони, дивіться нашу програму, і тоді ви впевнено зможете сказати: «Я маю право».